Він втрачав сили із кожним днем. Найменша застуда загрожувала життю маленького Данила. Єдиним шансом на спасіння була операція, на яку родина переселенців не мала грошей. Що повернуло хлопчика до життя і кому наразі він пише листа надії, дивіться далі. Разом із мамою 10-річний Данило пише листа. Рядок за рядком на папері з'являються спогади. Часто болів у нас простудними заболіваннями, і у нього була висока утомляємость. Він спав 2-3 рази в день. Відтоді минуло 4 роки. У хлопчикові важко впізнати колись хворобливого Данила. Він намагається обігнати вітер, уявляє себе гонщиком. Я можу їхати час-два, і мені це буде дуже подобатися. Раніше батьки забороняли синові фізичні навантаження. Навіть маленький стрес міг відправити дитину на лікарняне ліжко. Усе через хворе серце. З больниць ми практично не вилазили. Врятувати життя могла тільки операція. У серце потрібно було вживити імплантат. Його вартість для родини Оленичів виявилася надмірною. Ми суму зібрати не змогли. На той момент родина переселенців полишила непідконтрольну Макіївку, бо не вірялася в орендованих оселях. Больниці нам підказали, є такий фонд Рената Леонідовича Ахметова, який допомагає таким дітям з нашим діагнозом, як у нас. Це надія на майбутнє, на те, що дитина буде здоров, буде жити. Мені поставили в серце ободок. Зонтик, який зараз закриває дирочку. Після операції у Данилка почалося нове життя. Цього року Оленичі вирішили долучитися до акції благодійного фонду Ріната Ахметова «Листи». Мета – підбадьорити тих, у кого попереду бій з хворобою. Завжди є вихід із будь-якої ситуації. Дуже добре, що в нашій країні є люди, яким не безразлична судьба наших дітей. Конверт несуть на пошту. Сподіваються, що їхнє послання потрапить до тих, хто тільки готується до операції. На сьогоднішній день я не знаю іншого фонду, як фонд Рената Леонідовича Ахметова, який допомагає людям в їх проблемах. Хотіли б передати огромне, велике людське спасибо. Адресну допомогу у лікуванні фонд Ріната Ахметова надає вже 13 років. Тільки за останні 4 її отримали понад 6 тисяч дітей. Подружжя Оленичів сподівається, що їхній син буде спортсменом. І для цього немає жодних обмежень. Людмила Литвиненко, Оксана Корчма, Олександр Моренко. Деталі.